Мета презентували новий квест. Apple не хочуть визнавати своїх проблем, а Маск збирається впливати на вибори. Ці та інші цікаві новини індустрії та інтернету в нашому новому випуску «Маленьких новин». На зв'язку, як завжди, агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо з цікавого. Qualcomm анонсували два нових процесори для VR та AR пристроїв. Snapdragon XR Gen 2, розроблений для гарнітур віртуальної та доповненої реальності, у порівнянні з попередником має в 2,5 рази кращу загальну продуктивність, у 8 разів вищу продуктивність штучного інтелекту, новий ISP Spectra і підтримує до 10 камер та датчиків та 2 дисплеї з роздільною здатністю 3К. Інший процесор, Snapdragon AR1, значно простіший, бо спрямований на легкі розумні окуляри з можливостями доповненої реальності. Він надає змогу записувати та стрімити відео одразу з окулярів, здійснювати пошук та переклад в реальному часі. Важливий момент – вони були розроблені в партнерстві з Meta, адже в той же день були анонсовані дуже цікаві продукти від останніх. Першим став Meta Quest 3, який своєю появою взагалі ставить під сумнів потрібність існування Quest Pro. Третій квест отримав поле зору в 110 градусів, дисплей з роздільною здатністю 2064x2208 пікселів, повнокольоровий режим прозорості має в 10 разів більше пікселів, є повна зворотня підтримка усього з Quest 2, 50 ігор, з яких отримують візуальні покращення для нового заліза, а ще 50 абсолютно нових ігор розробляється. І Roblox там вже є. Важить 515 грамів, що на 15 грамів більше у порівнянні з Quest 2, і аж на 200 грамів легше, ніж Quest Pro. Керувати усім цим можна за допомогою оновлених контролерів або за допомогою Direct Touch, тобто жестів. А ще взимку там з'явиться підтримка Xbox Cloud Gaming, що значно підвищить цікавість цього продукту. Працюватиме воно приблизно 2-3 години, тобто на рівні попередньої моделі. Вартість від 500 баксів за версію на 128 ГБ в безподатковому штаті США. Другим девайсом стали розумні окуляри, розроблені в партнерстві з Ray-Ban. Ці окуляри мають 12-мегапіксельну камеру, яка може зробити 12-мегапіксельні фото та 6-мегапіксельні відео. З протилежного боку знаходиться індикатор, який світитиметься, коли ви починаєте знімати. З цих окулярів можна буде стрімити у Facebook та Instagram, слухати музику, розмовляти та відповідати на повідомлення. Ціна стартує від 300 баксів за версію зі стандартними лінзами, і далі вже в залежності від лінз вартість буде збільшуватись. І як ви могли здогадатись, новий Snap XR Gen 2 використовується в Meta Quest 3, а AR1 в окулярах Ray-Ban. І що цікаво, Марк усього двічі за презентацію сказав слово Meta Всесвіт, хоча на попередніх презентаціях воно звучало чи не кожні 2 хвилини це слово. В той же час, буквально через день, в інтернеті з'явилось інтерв'ю Марка Цукерберга відомому блогеру Лексу Фрідману, яке було записане в Meta Всесвіті. Так, це цифрові аватари. Щоправда, не усе так просто. Створені вони були за допомогою сотні спеціальних камер, на основі чого було створено 3D-моделі, а гарнітура Quest Pro слідкує за обличчям, мімікою, рухами очей і так далі. Як сказав сам Марк, передавати дані 3D-моделі значно заощаджує трафік у порівнянні з передачею відеосигналу. Ну і також він зазначив, що такої якості 3D-моделі можна буде досягти вже за пару років за допомогою смартфону. Raspberry Pi випустили 5-те покоління свого маленького, але потужного комп'ютера. Новий Raspberry Pi має 4-ядерний процесор ARM Cortex-A76, що працює з частотою 2,4 ГГц, підтримує Wi-Fi 5, Bluetooth 5, гігабітний Ethernet, 2 порти MicroHDMI, завдяки яким можна підключити 2 4К-монітори з частотою 60 Гц та підтримкою HDR. Також тут є аж 4 USB, 2 з яких USB 3.0 і 2 USB 2.0, а порт USB-C працює як роз'єм живлення. Периферійні пристрої тепер буде легше підключати, адже з'явився одноканальний інтерфейс PCI 2.0, до якого треба буде підключати адаптер. Швидкість microSD подвоїлась. Raspberry Pi буде поставлятись у варіантах, що матимуть 4 або 8 ГБ оперативної пам'яті за 60 та 80 доларів відповідно. І попередня модель з продажу не зникне. Google продовжує закривати або оптимізувати свої сервіси. Першим стане Google Podcasts, який було запущено у 2018 році. Причина дуже проста і логічна, вони перенесуть усе це в YouTube Music. Це логічно, адже мати два схожі застосунки, навіщо? Більш того, згідно з опитуванням, 23% слухачів подкастів робляться саме через YouTube, а не через за допомогою Google Podcasts, яким користуються, в свою чергу, усього 4% користувачів. Також, починаючи з січня 2024 року, компанія припиняє роботу базового перегляду HTML-версії Gmail. Насправді, Google вже давно дуже натякали на це, адже кожного разу при спробі увімкнути цю спрощену версію, він усіляко натякав на те, що для сучасних комп'ютерів вона не потрібна.
Як ви пам'ятаєте, Apple відмовилась від виробництва шкіряних чохлів, замінивши їх на новий матеріал Fine Woven. Це мікросаржа, яка дуже приємна на дотик. Проте складається вона з надзвичайно тонких та м'яких ниток та волокон. Від кожного контакту на чохлі залишаються вм'ятини, вони не мають захисту від рідини і з ними прям біда. Така, що працівники Apple вже отримали інструкції, як розглядати скарги від покупців, які збільшуються чи не щодня. Нагадаю, що чохол в Штатах коштує приблизно 60 баксів, а в Україні усі 3 тисячі гривень. В цих інструкціях вказано, що треба казати клієнтам, що ці чохли зроблені з преміумної, розкішної саржі і взагалі за своєю текстурою схожі на замшу. Також клієнтів треба проінформувати, що з часом чохол може зношуватись і виглядати по-іншому. Ну, загалом і не присікнутись, адже з часом дуже розмите формулювання. А ще там з'явилась у них ціла інструкція, як доглядати за своїм чохлом. Треба безворсову тканину, мабуть ту їхню магічну ганчірочку за 20 баксів, занурити в воду, віджати, щоб вона була вологою, але не мокрою, і обережно протерти чохол протягом хвилини. Ну, або просто не купувати той чохол. Ну а тепер традиційний блок про маски. Я знаю, що деяким з вас воно не цікаве, тому для вас завжди є таймінги. По-перше, Маск нарешті отримав контракт на Starshield. Контракт укладено з космічними силами США на суму 70 мільйонів доларів, і він передбачає обслуговування, термінали, керування мережею, допоміжне обладнання і так далі. Ну і звісно ж, він не забув у своїй соцмережі нагадати, що Starlink для звичайних користувачів, а для мілітарного сектору – Starshield. А от стосовно X-Вітеру сталося дуже багато чого цікавого. Генеральний директор X-Вітеру Лінда Якаріно, який Маск наче як передав усі важелі правління, що і мається на увазі під словами «генеральний директор», проте на нещодавній конференції було дуже багато незручних моментів, які доказали, що вона там просто ніхто і взагалі не має гадки, що робить Маск. По-перше, коли у Лінди запитали, що вона думає про запровадження виключно платної підписки на X, вона двічі перепитала про це, будучи явно здивованою. Потім почала розповідати про чудову команду інженерів, які працюють над продуктом, про те, що вони роблять суперзастосунок і так далі, так і не відповівши на запитання, що вона думає про ці плани Маска. Далі було ще більш незручне запитання про те, що вона має виключно номінальну посаду, адже усі команди звітують напряму Маску, а не їй, генеральному директору. На це питання вона також не відповіла, відходячи від нього куди завгодно. Ну а потім, коли її спитали про звільнення в команді щодо чесності виборів, вона сказала «Ні, нікого ми не звільняли», хоча сам Маск за пару годин до цього підтвердив, що розпустив чи не усю команду. Тож, як бачите, вкотре Маск доводить, що його слова нічого не значать. Адже він хоч і обіцяв назначити генерального директора і не лізти в справи Твіттеру, насправді ж виключно ними і займається, а гендиректор взагалі нічого не знає. Так, ось ця тема зі звільненнями дуже серйозна. По-перше, в Твіттері зникла можливість повідомляти про оманливу політичну інформацію. І це все за кілька тижнів до важливого референдуму в Австралії і за рік до виборів в Штатах. Як же зручно, не знаходите? Особливо в світлі того, що днями ЄС офіційно оголосили Твіттер найгіршим серед інших соцмереж в питанні дезінформації. Нагадаю, що позначки про російську пропаганду і таке інше було знято, натомість іншим джерелам інформації, зокрема британським та американським, які не є державними, вліпили позначку про те, що вони фінансуються державою. Ну і ще використовувати API Твіттеру для незалежних досліджень практично нереально, бо там така вартість, що незалежні без шаленого фінансування його собі просто не зможуть дозволити. І повертаючись до можливості поскаржитись на політичну дезінформацію, Маск звільнив майже усю команду, яка займалась розглядом таких скарг. Важливо відзначити, що в ЄС, схоже, можливість залишилась, але там написано щось на кшталт «поскаржитись на порушення правил ЄС». А от американці чи австралійці поскаржитись не можуть. І навіть якщо б могли, тепер у цьому відділі залишилось пару працівників, які фізично не зможуть вчасно обробляти запити. Ну і наостанок, говорячи про не найкращу пропаганду. Насправді для просування їй навіть боти не потрібні. Просто достатньо того, щоб туди зайшов Ілон Маск, залишив свою вподобайку та коментар. Враховуючи те, як він налаштував алгоритми соцмережі, що навіть повністю заблокувавши його, вам все одно буде показувати його дописи та рекламувати його профіль, ось такі коментовані ним пости будуть набирати набагато більші охоплення. За рік до виборів в Штатах.
в момент, коли на усіляких російських, китайських та іранських помийках немає позначок. Але ні, ви що, це співпадіння. І не можна критикувати Маска, бо він нам допоміг. І це все співпадіння. І взагалі, ну і що? Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.